У луцьких поліклініках тепер зможуть діагностувати гострі захворювання відразу ж на місці. Це стало можливою з допомогою нового обладнання ендоскопічних стійок. Цей оптичний прилад має яскраве освітлення та різні кути огляду. Це дозволяє провести огляд важкодоступних зон вуха, горла чи носа. Раніше на такі обстеження відправляли у стаціонар. Нині ж процедуру проводять на місці за попереднім записом, як правило, на наступний день після скерування. Займає вона біля 10 хвилин.